Газонокосарка автоматична, без затрат на живлення, на паливо, сама себе живить. А ну, чи японці чи китайці щось подібне виготовляють автоматично із інтелектом, і навіть це ж не штучний інтелект, з справжнім інтелектом. Там датчики сама визначає, де травичка, де що, і підчищає. Не продається. Не продається. Заодно годує сім'ю. Як вам таке?